Хомківська, Сюртівська та Неліпінська ОТГ, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, не увійшли до перспективного плану формування територіальних громад Закарпаття, попри те, що 26 вересня депутати Закарпатської обласної ради затвердили документ на 60 ОТГ, включаючи і їх. Шукаємо відповідь на це питання. Ми пройшли такий шлях, ми боролися за цю громаду на протязі 4 років, ми отримали висновок у вересні, нас ЦВК призначили вибори, 22 грудня у нас пройшли вибори, і після цього, 29 числа, нам стало відомо із засобів масової інформації, що нас виділили білою плямою. Немає логіки, тому що для чого було призначати вибори. Згідно з законом, ми всі документи проробили, провели громадські слухання, рішення сесії подали в державну адміністрацію, обласну державну адміністрацію. 12-го з'явилось на сайті, що ми отримали дозвіл на об'єднання. А після цього тепер вже стало нам відомо, що не пройшло через Кабмін. Не знаємо, чи... Не знаємо, будемо сьогодні розбиратися, чого. Говорять, що методика не та. Але наша громада спроможна, по усіх параметрах вона проходить. Чому діло будемо сьогодні розбиратися? Цей процес ми вже 5 років педалюємо. Ну ніяк не можемо комусь наша громада об'єднана мішає. Не знаю кому, але мішає. Ми пройшли всі етапи. І ми вважали, що вже все вирішено. Їздили спеціально в Київ, улагодити всі питання. Того, що 8 громад на Закарпатті, які ви ж цю історію знаєте, які не попадали. І ми були в тому переліку. І вийшло, що заднім числом, хоп, ми не включені. Яка причина? Дуже багато радників. Радників таких наших, місцевих, які скачуть по Києву і заробляють собі. Нічого не вийде, то народ готовий бастувати. Позицію Кабміну щодо 57 об'єднаних громад замість 60 у перспективному плані формування громад озвучив Микола Пігуляк. Далі пряма мова. Кабінет міністрів наполягає, що не виконані вимоги методики. Вона мала стати основою утворення оцих об'єднаних громад. Там були пріоритети, тобто об'єднання навколо міста обласного значення, в даному випадку обласного центру. Це була пріоритетна вимога, яка не виконана. Було в них запитання по Сюртівській громаді, яка пропонується. Там є така цікава конфігурація по новому. Перевилкою передбачено і комунікація між Сюртівцями через Ратівці, наскільки я добре орієнтуюся. Це не задовольняє Кабінет міністрів, оскільки також є вимога, що територія має бути нерозривною і має бути доступність абсолютно чітка. Аби обговорити ситуацію щодо об'єднання громад у Закарпатській ОДА, зібрали представників усіх ОТГ краю та влади. Це свого роду майданчик для діалогу та пошуку консенсусу. Потрібно в цих обговореннях звернути увагу на школи, лікарні, як будуть функціонувати, щоб в кінцевому результаті громада і жителі громад були в плюсі і виграшній ситуації. Тобто не політика, а має відігравати ключову роль. Дискусії точили щодо можливості приєднання та взаємодії міст із прилеглими ОТГ, зокрема Ужгорода, з Хомківською та Сюртівською громадами. Повірте, на сьогодні ситуація така, що нам спокійніше і працювати, і жити, будучи самим. Ми маємо певний бюджет, ми маємо певні завдання, і в межах того бюджету ми справляємося з цими завданнями. Зараз це ж не йде мова лише про Хомківську, обмеження в 3 селах. І якщо буде таке приєднання, то там відійде маса тих сіл, які на сьогодні є глибоко дотаційними. Ми сьогодні готові співпрацювати з містом. У нас є багато питань, є наші сусідами. У нас є багато питань, ми готові створювати робочі групи і говорити на ці всі питання. Я ще раз кажу, ви наші сусіди. Якщо говорити про школи, про садочки, ми вам це ніколи не говорили. У нас їх теж вирах, ми вам подаємо з Дунайського водозабору воду. Ми ніколи про це не говорили. Якщо буде співпраця, то будуть всі питання вирішені. Закон звучить про добровільне об'єднання. Наші громади виявили добровільність об'єднатися в одну Хомківську територіальну громаду. І я прошу тоді, поважайте закон і поважайте думку нашої громади. Обговорили можливості входження Жнятинської сільської ради до Мукачівської ОТГ, а не Ліпінської до Свалявської. Проте представники цих громад відстоювали позицію функціонувати окремо.
Уряд дає маневри, дає відповідний час для того, щоб провелися відповідні консультації. У них дуже сильно виникає запитання, як буде функціонувати місто з навколишніми селами. Найшвидше просто зібратися всім в цій конфігурації і підписати відповідні меморандуми по співпрацю, по тих питаннях, що спільно об'єднують ці села з містом. Ну, там школа, садик, транспорт, водозабір, тверді побутові відходи. Тиждень такий час дали міським і сільським ОТГ на узгодження всіх сторін співпраці у вигляді конструктивних пропозицій. Відповідь Закарпатської ОДА чекають від громад письмово, аби на основі цього діяти далі. Ми ці всі відповіді консолідуємо і відправимо їх до 24 числа на Кабінет міністрів для прийняття рішення стосовно, як вони будуть далі функціонувати. Позиція обласної державної адміністрації така, що ми повинні почути волевиявлення людей і забезпечити результат той, який потребує громада. От така є наша задача. Домовляться між по цим всім питанням і висловлять думку бути окремими, то ми, як обласна державна адміністрація, будемо клопотати про них, про те, що вони хочуть бути окремо. Тому що ми повинні відстояти і говорити про думку населення. Представники сіл Соломоново, Верхній Коропець та інших населених пунктів носили свої пропозиції щодо подальшої долі. Всі думки були вислухані і почуті, що не менш важливо. Маємо захищати інтереси наших територіальних громад, наших виборців, наших громадян. Вони виявили бажання створити. Ми захищаємо їхні інтереси. Це ж, як сказано, добровільне об'єднання. Так нехай об'єднуються, тому ми підтримуємо цей план. Ми схвалили і не відступимо від цього, і просимо Кабінет міністрів, щоб вони затвердили цей план. Дякую. До 24 січня повинні бути подані на основі протоколів обговорення громад пропозиції, які Закарпатська обласна адміністрація консолідує в єдину позицію і буде відстоювати перед Кабінетом міністрів України.